Тушонка «Смерть москалям» – делікатес, що виготовляють волонтери на мікрорайоні Ревівка. 7 чоловік в команді, яку ми робимо своїми ручками. Ми зробили 432 банки. Це ми зробили рибу, це ми зробили кашу гречневу з м'ясом, кашу булгур з м'ясом, кашу перловую з м'ясом. І перловку ми зробили в томатному соусі для супів. Від першого дня повномасштабного вторгнення рашистів на українську землю на Ревівці згуртувалась команда волонтерів. Кожен робить свій внесок у майбутню перемогу. Смерть москалям тушенка – це, мабуть, для того, щоб вони знали, що Україна непобідима, і побіда буде за нами. І ця війна об'єднала всіх. І млад, і старший возраст, і середній возраст, і навіть дітей. Загалом ревівські волонтери на даний час виготовили близько 500 півлітрових баночок консервів. Говорять, що робота ця складна. Іноді працюють і вночі, якщо партія велика. Це найскладніше – очистити рибу. Ми привлекаємо свою команду, привлекли чоловіка. У нас є Сережа, тому що без нього це тяжело. Треба обрізати всі плавники. Отрезать все головы. Спина, да. Та спина уже не работает. Просто тяжело поднимать этот автоклав, потому что он тяжелый. Тим часом на кухні навчально-виховного комплексу номер 2 печуться пиріжки. Жінки вже не рахують, скільки наліпили протягом 2 місяців. Сьогодні у меню – пиріжки з картопелькою. Тривожно просто, а так держимося, настроєння. Стараемся духом не падать. Раньше мы лепили каждый день. Сейчас, после Пасхи, мы печем второй раз. Протягом кількох годин вдвох вправні панянки готують більше 100 червонобоких пиріжків. Тісто слухається господинь, робота йде жваво. Але ж руки втомлюються від постійного замішування. Дуже устала. Просто дуже устала. Так, настрій як надо. Головне, що лиш би не бомбили. І зараз, поки ця партія зробиться, будемо це вже розкидати. І це печеться, на столі розкидали, підійшло, і одразу лепимо. Бачиш, які? Я колись сказала, якби так ударила, кулаком убила б. І тушонку, і пиріжки відвезуть до тероборони бійцям ЗСУ та вимушеним переселенцям. А волонтери продовжуватимуть свою благодійну справу. Попри всі негаразди, попри біль у спині та руках, готуватимуть смаколики, аби наші захисники мали сили протистояти російській агресії. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.